вітання глядачам обласного. В ефірі «Пряма мова». І сьогодні ми будемо говорити про культурно-мистецькі проекти на Сумщині. І в нас в студії мої гості Орест Коваль. Він музичний продюсер, організатор фестивалів «Органом» і «Бахфест». Вітаю вас. Добрий день. Ігор Касьяненко, директор агенції творчих подій. Отже, Орест Романович, про ваші фестивалі говорять як про дуже високоорганізовані, де дуже класний менеджмент, дуже чимало чудових відгуків про Бахфест і про Органум. Скажіть, будь ласка, які плани в цьому році, які висновки зробили з минулого року і взагалі з яким настроєм входити в новий 2016 музичний рік? Ну, з гарним настроєм, тому що плани весь час ті самі: навесні проводити Органум, а в осінню Бахівський фестиваль. Звичайно, останні 4 фестивалі – це були переважно благодійні концерти. Я думаю, будуть продовжена та традиція, тому що в нас, поки в нас не розсмокталася та конфліктна ситуація на сході України, то в нас, напевно, так і буде. Ну, планую я концерти співпраці із музикантами з різних країн. Наприклад, цього року з Бельгії прибудуть артисти на початку квітня. В кінці квітня це будуть здебільшого українські артисти, але на початку травня, можливо, це будуть польські артисти. Це співпраці з консульством Польщі в Україні. У них буде якісь дні Польщі, і я думаю, що там якісь артисти, ми будемо співпрацювати. Тобто географія учасників фестивалю поширюється, і людей, які зацікавлені? Я не можу сказати, що поширюється, тому що ті країни вже побували на фестивалях. Це не значить. Я навпаки зараз не можу сказати, що широка географія. І я здебільшого асоціативні якісь речі. Я відчуваю, що приходить якийсь час підготовки фестивалю, наприклад, 2 місяці до того. Ясно, що є артисти, які ми плануємо рік вперед, які півроку, які... А от основна така частина визріває за 2 місяці. Ось. І я дивлюся, я ніби відчуваю, ну, я не знаю, яким-то відчуттям таким, скільки може бути ресурсів залучено на цей час для фестивалю, і яких музикантів можна запросити під ці ресурси, розумієте? І мені якось так вдається триматися так на лезі бритві, щоб гарні були фестивалі. Тому що я раз підтверджую, існує така думка, що все тримається на харизмі, ентузіазмі Ореста Романовича, такі можливості. Ні, я думаю, що це якісь інші речі. Це просто, коли ти хочеш щось робити, тобі то приходить інформація або небо допомагає. Розумієте? А менеджмент з самого початку однаковий був, однаковісенький. Це не тому, що... Ну, харизма – це тоді, коли, знаєш, це спілкування, коли музиканти з тобою радо йдуть на контакт. Це коли публіка радо тебе зустрічає, коли ти виходиш на сцену. Там. Це коли ти приходиш в якусь організацію, установу, навчальний заклад, коли тобі йдуть на зустріч і в якихось справах. Оце тоді харизма працює. Але харизма в тому, як ти плануєш, це, напевно, якісь інші речі. А потім ти робиш тільки те, що ти вмієш, то, що ти можеш зробити. Ти береш музикантів, які хочуть поділитися своїм мистецтвом, і публіка, яка хоче їх послухати, і ресурси, які ти маєш. Мається зали, які, і ті всі речі, які ти можеш залучити до того. І просто зв'язуєшся докупи. Але результат – це зовсім не в моїх руках. Це результат в тій музиці, яку вони заграли. Можливо, в ваших руках, оскільки на цих ресурсах обмеження стоять, і треба правильну комунікацію. Ні. Але ні, результат, який духовний, який впливає на душі людей, це зовсім не в моїх руках. Це в руках Божих. Тому що це як музиканти в даний момент заграють, і як публіка сприйме в даний конкретний час. І справді буває такі середнього плану концерти, коли після фестивалю місяць проходить, і якась людина тебе на вулиці зустріне і каже: ви знаєте, от я була на такому концерті, той артист грав, він не так зворушив, до сих пір тут в грудях стоїть ця музика. І тому, а ти думаєш, ну це для тебе було якась навіть рядова подія, ну один з концертів, це не був щось таке видатне, а на цю людину вплинуло. Так не можна ніяк передбачити. Ти береш, робиш тільки те, що від тебе залежить, а результат це зовсім супер в руках Божих. Така риса, вона має бути у справжніх митців, так, заради оцих очей і заради оцих слів організовувати такі фестивалі. Я вас розумію, дякую, просто чудово це почути. Ігор, запитання до вас. Скажіть, будь ласка, як для вас пройшов цей 2015 рік? Зараз вже ми зважуємо всі аргументи за і проти. Дехто говорить, що зараз культура відбувається і відчуває стагнацію, що зараз оці події на сході нашої держави, на Донбасі, вони трішечки гальмують процеси розвитку. Що, які яскраві події були у минулому році, що очікуєте в цьому році побачити, почути?
Ну, по-перше, я продовжив би просто і сказав би, що дуже яскравим враженням були фестивалі і Бахівський, і Органом. І навіть в порівнянні з минулим роком вони стали ще іншими. Вони кожного разу, я практично не пропускаю концерти і кожного разу вони відбуваються якісь інші. Він може статися, а може не статися, може не відбутися. Цього разу відбувалося, це перше. І це було дуже важливо, що люди приходили на ці концерти, був навіть на одному з концертів там така черги стояли, необхідні квитки, так. Питали там зайвий квиточок, попитали, тобто це було ажіотаж, і це важливо в наш час. І я хочу сказати, що за порівняння з минулим роком, наприклад, змінилася якась така, вектор якийсь змінився. Якщо в минулому році дуже багато було патріотизму, просто патріотизм, то зараз люди дивляться і щось не дуже розуміють, що відбувається, і дуже багато звернень до якихось високих духовних цінностей, особистих цінностей. Люди шукають якісь цінності і в культурі теж. Шукають якісь цінності, які вертикальні, не горизонтальні цінності, бо патріотизм при всій повазі до нього – це горизонтальна цінність. А вертикальна цінність – коли він – Бог, небо, людина, земля. Це зв'язок із Всевишнім, можливо, самоідентифікація нас, українців. Самоідентифікація, абсолютно вірно. Тобто це теж пов'язано з патріотизмом, але воно більш глибинне і більш особисте. Я тут хотів втрутитися. Можливо, це людей спонукує до такого роздумів, руху туди вгору неба, те, що багато таких синів наших молодих хлопців віддали своє життя. І люди відчувають їхню пожертву і хочуть, ніби бути достойними того. І тому теж, але і людина, кожна людина зараз залишилась, розумієте? Зараз така ситуація, що люди все більше і більше розуміють, що вони залишаються самі. Що сподівання на те, що там за рік або за два, за три тут все буде, як в Америці, немає. І тому людина задає собі питання, хто я, навіщо я живу, хто ми, які люди мене оточують. І от це пошук, який ми дуже багато бачимо, агенція наша, дуже багато бачимо, коли ходимо на виставки, на концерти, люди шукають, хто я, звернення. Тобто у роботах цих фотохудожників, музикантів, вони відзеркалення, так? Себе, чи почують мене, чи побачать, чи правильно я зараз сприймаю і відчуваю. Але, Ігоре, хотіла спитати, у Ореста Романовича така досить складна музика, вона дуже високоінтелектуальна, вона така просто шикарна, барочна музика, не всі її, можливо, розуміють, хоча, я вважаю, що потрібно цікавитись і потрібно в собі розвивати оці естетичні можливості. Що особисто спонукає тебе йти на ці фестивалі, що для себе потім про них писати? Ну, це задоволення, це дуже велике задоволення. До речі, тут виникають, якщо люди, ті люди, які вже зрозуміли, що треба ще прийти на прес-конференцію і почути, поспілкуватися з музикантами, і почути, як взагалі розповідають і про музикантів, про ту музику, яку вони будуть грати. Ти приходиш далі на концерт, розумієш зовсім інше. Тобто ти, так би мовити, другий раз слухаєш текст. Не просто зміст ловиш, а вже там якийсь більш глибинно відчуваєш. Тому я отримую задоволення, тому що я розумію, що відбувається, і естетичне задоволення від того, що відбувається. Орест Романович, так. Ігор – найчастіший відвідувач цих прес-конференцій і найкращий задавач питань. І він від тих питань артисти розкриваються цікавими гранями, як особистості вони розказують про змістовність свого бачення, відношення до музики, до життя. І тому потім цікаво Ігору співставити з їхнім виконанням музики. Оце цікаве. Бардівське, так, виконання і така барочна музика? Ні, тут йдеться не про бардівське, просто творчі пошуки тої людини, яка приїхала в Суми грати концерт. А що до того було? Що його спонукувало до того? Чому він саме таку музику? Відгукнутися на пропозицію приїхати і взяти участь? Ні, чому саме він таку музику вибрав? Тому таку стезю в житті своєму вибрав. Ось так вже. Що його призвело до того, що він зрештою-рештою опинився в Сумах і буде грати концерт для нас? Орест Романович, говорить про те, що родзинкою або фішкою ваших фестивалів ви часто ставите у програму таке незвичне сполучення музичних інструментів. Або, наприклад, робите, як фішка, там трансляція. В цьому році які будуть родзинки ваших фестивалів, що Органум, що Бахфест, на що ставку зробили?
Родзинки люблять журналісти, родзинки любить моя внучка. Ось трьохрічна. Ось я до родзинок відношуся більш спокійно, і я не можу сказати, які будуть родзинки для журналістів. Можливо, щось таке виникне цікаве в процесі фестивалю. Бо, наприклад, мене ведучий на найпершому фестивалю, якого запросив, каже: Орест, а яка в тебе концепція фестивалю? Я говорю, та я хіба знаю, от проведу і буду знати, яка це концепція. Розумієте? Тому ці речі, це є такі ситуативні. Я не можу сказати, що це якийсь концепт. Концепція, наприклад, в широкому плані, що мене суспільство навчило, ну, я пройшов певну систему освіти, і мене затрачені були ресурси і зусилля для того, щоб не зробити таким, як і є. І я хочу тепер поділитися з тим, оце концепція, що я ділюся з тим, що з тим багатством, до якого я доторкнувся, і тепер просто його продовжую. Ті традиції береш краще від минулого, через себе припускаєш і нащадкам своїм передаєш. Оце. Орест Романович, а чи було? До речі, якщо можливо, так, так. На концертах теж, там же ж не просто концерти, там же ще йдуть номери, потім виходить Орест Романович, розповідає, так, що буде, як слухати, от, як воно там побудовано. І тобто це така трохи навіть лекція якась, музична лекція. Так, ми якраз Ореста Романовича таку таємницю завісу відкрию з Ігорем говорили про те, про ваші фестивалі, говорили про те, чудово б було, якщо проводилися б майстер-класи, наприклад, для слухачів, щоб вони, ну, більше тямили в тому, як лунає це, як звучить цей музичний інструмент. І, можливо, для молодих музикантів сумських, для того, щоб, наприклад, гості, що приїжджають брати участь у ваших фестивалях, провели з ними такі заняття. Як ви на це? Ну, я провожу під час концертів. Час від часу бувають концерти, розтягуються і за того, що я ніби розказую, дивіться, які засоби виразовості, що ми слухали, чому там такий був результат гарний, тому що такі засоби виразовості. Я пропоную музикантам продемонструвати, як, наприклад, той чи інший акорд, той чи іншу ноту вони брали. І тепер, якщо буде наступний твір, ви прислухаєтесь такі самі до тих засобів виразовості. Це саме притаманні для певної стилю музики. Ну, в Сумах я так відчуваю, що такі оази з барочної музики, тобто не всі міста можуть похвалитися так цими фестивалями. Я можу навіть сказати, що в Сумах вихована публіка для барокової музики, для сприйняття бароко. Вони готові, вони знають, що це музиканти, які вміють грати барокову музику. А в інших містах це публіка не така диференційована до того, не така вихована в смаковому плані. Я спостерігався на фестивалях подібної музики. Як росла, так, публіка? Ні, я спостерігав просто в інших містах, як публіка відноситься до такої музики. Вони не так, як сумчани відносять. Сумчани вже так дуже з таким критичним таким. Ігоре, чи є ще додати з цього приводу? Я просто дивлюся інколи особливо на органум. Бувають, там приїжджають люди, які готують більш таку, не те, що попсову, але таку програму, більш хітову. Таку програму, більш доступну для людей. А я навіть плюс люди сидять в залі, а навіщо? Нам, ми складне готові відчувати. Взагалі, чи потрібно орієнтуватися на глядача, на слухача, під їх смаки підлаштовуватись? Чи навпаки, треба, ну, свої правила гри, свою музику? Ні, я все-таки сторонник того, що треба свої нав'язувати, свої виховувати людей. Не стало це слово казати. Пропагандувати. Ясно, що в тому треба не відривати сильно від того, від очікувань, але треба завжди людям пропонувати щось таке, куди вони можуть, в яку сторону можуть розвиватися. Звичайно, є в мене такий критик строгий, моя дружина, музикознавець Марина Коваль, яка дуже дбає про те, щоб була доступна програма для публіки. Я трошечки більше схильний експериментувати, навіть оця ж поезія з музикою, з джазовою, наприклад, або якісь складні твори Баха, які виконуються дуже рідко на нашій території. Що нас не зрозуміють, але нас прекрасно люди це розуміють. І, наприклад, вкраплення сучасної музики в концепцію програм фестивалю органом я дуже, ну, дуже вітаю. Тому, ну, артисти є, які розуміють, що можна скільки в програмі заграти такої цікавої сучасної музики або авангардної навіть музики. Це так само розширює кругозір. Ну, світогляд музичний і естетичний слухачів. Чи були пропозиції подорожувати от з вашими постійними партнерами, музикантами, що приїжджають от на ваше особисте запрошення по країнам Європи? Можливо, там близьке зарубіжжя, якщо взяти? Ні, ну таких пропозицій не було. Трошки я їздив з концертами, ну, в 90-х роках, там і своїм ансамблем я їздив по Україні. Але для того, щоб виїхати в Європу, треба, ну, мати рівень трошечки більший.
мається на увазі працювати більш наполегливо, але музиканти в мене дуже зав'язані з іншими роботами, і інші роботи є. Мені не вдається на таких музикантів зорганізувати, щоб можна вийти на той рівень. Хоча є такі музиканти, ну вони зайняті, наприклад, або дитина маленька народилася, так, або ще щось таке. Ну, так, а є просто взагалі потуги і перспективи у сумах барочних таких музикантів виховати? Оце вже є, вже є. Подорожувати. У нас вже є такі музиканти, слава Богу, я з ними працюю, я їх навчаю, вони відгукуються на це, їм це дуже подобається. Це дуже подобається їм, і якраз оце зараз я маю справу з такими музикантами. Це вокалістка Тетяна Ластовецька із філармонії, це і Тетяна Коробова, скрипалька, і фаготист Євген Зибін, які люблять цю музику, люблять грати її, і тому є куди можна розвинути, тільки би зібрати докупки та все. Ігор, щороку ви проводили таку номінацію, так, «Культурний острів». Яка ситуація в цьому році, коли будете підбивати підсумки? В цьому році це відбудеться у березні. Ну, ми трохи так відклали. Дуже багато подій. Зараз у нас ще одна там подія «Калібрі», міжнародний конкурс. Ага. Він зараз просто у розпалі, а літературний. І там люди там з 8 країн пишуть, і дуже великий ажіотаж, і просто ми навіть не встигаємо все зробити. А у березні буде «Культурний острів», це вже буде третій «Культурний острів». А от на днях, буквально на днях, вийде поліграфічний варіант. У нас була там фотосесії, і там будуть такі, ну, як такі світлинки, з одного боку буде картина сумського художника якогось, а з іншого боку будуть наші... Ні, це буде в іншому. З одного боку буде, у нас там просто два проекти виходять. З одного боку буде розповідь про номінанта «Культурного острова», а з іншого світлина, і дуже така красива. Сергій Чепульський зробив такі фірмові фото, тобто це буде красиво. І це буде такий подарунок, і кожній людині, яка приїжджає до нас в Суми, можна буде подарувати його і побачити. Тобто це і в реалі вже існує. Хто взагалі журі, хто визначає, цей вартий номінація, а цей не вартий номінації? А це ж «Культурний острів», там засідання островітян. Тобто збираються на першому, на другому. На першому це було там журі, ми якось вибрали шість. А хто вибирали? Кого? Самі себе вибрали? Ні, мене ж там немає. Нас там немає. Ми ж тільки вибирали. Ну, ми перший раз це було на погляд агенції творчих подій. Я маю думати, хто журі вибирав? От, це була ініціатива агенції творчих подій. Перший раз. Ми бачили найбільш активних, ми ж відвідуємо всі події, власне. Ми запропонували, там було сім людей. На наступного року ці сім вибрали наступних вже сім. Ага. Цього року вже ці 14 будуть вибирати наступних. І сімох таким чином, експертів, так, тобто так? Це така демократична, не експертів, а переможців, номінантів. Ні, жителі острова. Ага. Там же видається, віза видається. Тому що переможців все, нема, там просто жителі. Там різні номінації абсолютно, тому там так, вони такі всі дійсно різні. Там «Ловець невідімок», і «Скрипка Генха», ну, тобто дуже різні. От, і кожен, власне, переможець. Ну, дуже важливо, от щойно Орес Романович говорив про те, що відкривати нових, запалювати нові зірочки. Як взагалі у культурному житті, чи відкриваються нові імена музикантів, фотохудожників, художників? Чи це ті ж імена, що були протягом останніх там 10-5 років? Відкриваються, і весь час відкриваються. Я можу сказати, наприклад, Надія Білокур, вона була лауреатом нашого «Культурного острова». Це знахідка, ну, художниця, яка ультрафіолетом працює. Вона, ну, це, вона молода художниця, вона росте, вона все створює. От Маріна Фінота така ж сама, вони якось йдуть паралельно. Я можу сказати, що відкриваються поети. У мене зараз планується 22 січня. Планується такий вечір поетичний, де будуть брати участь люди трьох поколінь поети. І одні з них, цих поетів, 16 років і 18 років, молоді, але такі талановиті, що я коли почув їх, я кажу, давайте щось зробимо разом. Я хочу, щоб я впевнений, що ми будемо виглядати однаково. Тобто є, і це дуже дивно, але, ну, при тому, що світ заангажований на фінансах, але дуже дивно, що виникає і художники, і поети. Це зовсім не дивно.
народжуються талановиті, геніальні люди, які зангажовані на фінансах. Ні, ну то світ там, соціум. Але весь час земля народжує таланти, і просто нам тільки завдання суспільства створити умови для створити це культурне середовище. Для їхнього розвитку, інфраструктури, можна сказати. А взагалі, що відбувається з нашою культурою? Ну це таке, знаєте, основне запитання, і я хотіла б його зачепити. Що з нашою культурою? Це стагнація, це падіння, чи навпаки відродження? Чи ми зараз на шляху того, що вона через певний час буде відроджуватися так, як потрібно? Ні, йде розвиток, нормальний так. Розвиток. Оце ж з'являється нові свіжі струмінчики. Це молодих людей, музикантів, фотографів, художників, поетів, які насичують той простір тонкими енергіями. Я думаю, що суспільство від тих тонких енергій буде добре розвиватися в соціальному плані, в економічному і в політичному, зрештою. Тому що цих людей, ну це називається люди з сірою, з мозковою речовиною, яка щось думає, хто вони і для чого вони тут живуть, і вони насичують наш простір та енергію. Говорять зараз про боротьбу з корупцією, боротьба там з злочинністю, реструктуризація там міліції, зміна на поліцію, але все ж таки мені здається, що і всі викладачі, і професори підтверджують, що те, що відбувається у державі, ну, наприклад, рівень корупції, це те, що відбувається, по суті, в суспільстві. І треба таку зробити реформу культури в суспільстві, так, створити оце культурне середовище, щоб закласти такі вічні тенденції, там, бажання прекрасного, бути чесним, порядним естетом. Я думаю, що це відбувається весь культурний розвиток у нашій країні в наш час, відбувається наперекір тим державним інституціям, наперекір, може, владі. Вона щось декларує, намагається щось зробити, в культурному плані, я маю на увазі. Але всі загальні така тенденція, це робить народ. Ото, що так зараз якраз народ стрепенувся і тяжко задумався, хто вони, кожен особисто, і куди він рухається. І тому, а в культурі це відбувалося завжди, розумієте? Людина, яка творить, вона весь час про це думає, весь час переживає. Просто в деяких суспільствах нормальних, можливо, там краще держава відноситься до того, зауважує це. У нас просто не зауважує таких речей, таких тенденцій. Там якісь взагалі просто... держава підтримує чи не підтримує? Ні, не можу сказати, що вона не підтримує ініціативи. В різного плану вона, що може, то вона підтримує на рівні місцевого, на рівні загальноукраїнському. Я не можу сказати, що вона не підтримує, але це добре, що вона хоч якось дивиться прихильним оком. Ну, але вона не розробляє стратегію розвитку. Mm-hmm. От для того, розумієте, ті люди, які є, повинні були стояти на чолі тих стратегічних стратегій, вони не мають того в собі в голові. Орест Романович, ще таке запитання. От говорять про те, що хочеш поховати проєкт, залучи до цього проєкту чиновників. Тобто вони псують таке мистецький кисень. Чи це так, чи не так? Як, можливо, у вас який досвід є? Ну, у мене такий досвід, що спочатку це було такий час, що вони не втручалися, тому що це було, знаєте, вони не знали, що треба їм втручатися чи не треба. І це був такий дуже потужний старт, якийсь такий, ніби, знаєте, як ракета. І вони не знали, що з тим робити. Ось. І вони думали, а якби ми палки в колеса вставити. Вони якось так, знаєте, не сприяли, можна сказати. Але я на них не зважав. А потім вони змінили ставлення, сказали, добре, ми не будемо хоч втручатися. І вони, це було більш лояльне ставлення. А зараз вони знають, що це вже багато років, десятки років проходить. Вони вже прийняли це як даність. І зрештою допомагають. Якщо вам зараз поступила така пропозиція очолити якусь таку з культурних музичних установ, ви б відгукнулися на цю пропозицію? Ну, ви знаєте, що таке очолити. Це бути директором-господарником чи генерувати якісь творчі речі. Ну, от мені вистачає, наприклад, моїх фестивалів, мені хотілося б працювати з музикантами, обмінюватися музичними ідеями, грати разом з ними. Ось, можливо, комусь викладати свої ідеї, навчати, розумієте, чомусь. Оце така моя стезя. А якщо ти входиш в таку структуру, ти чиновник, а чиновник зразу над тобою стоять старші дяді, яким ти повинен заносити хвости і накручувати хвости нижче стоячим. Це не моє. Ви такий собі вільний художник, так? Так, десь так. Ігоре, а що ось ти можеш додати до цього? Як вважаєш, чиновники взагалі можуть зіпсувати проєкт? От існує така думка, хочеш поховати, залучи туди чиновників. Взагалі, всі наші спілкування з чиновниками дуже позитивні.
Ну, так, в мене так само. Тобто все нормально. Мені просто здається, що мало коштів залучається на культуру, але тут теж є таке питання. Інколи я бачу масові заходи, ну, які не мають відношення до культури. Ну, тобто, це шашлики, там оце на стовп залізти. Ну, таке все весело, класне, народне гуляння, все класно. Але воно як сюди по графі культура, а це не зовсім культура. Наприклад, я знаю точно... Про мистецтво чи про культуру? Це культура, в принципі, культура святкування. Я... Культура життя, культура виробництва. Наприклад, я знаю точно, що у нас є база ідей. От ми робили свій час, робили «Золоту валізу» фестиваль театральний. Так? Люди досі згадують актори, які були у нас в театрі, згадують, як це було, як приймали. Потім був «Чехофест». Ну, теж люди робили. Тобто у нас є все, але поки були кошти, поки була політика державна, якось це допомагати. Як це закінчилося і немає? Тобто потенціал є і глядачі є. Юра, ну там, де грандіозні проєкти. Добре. Ага. І глядачі є, і є люди, які готові це організовувати, а коштів нема, і тому воно не відбувається. І ну, я так думаю, що це залежить, такі коштовні проекти, залежить від людей, які очолюють в даний момент, ну, чи культуру, чи та... Чи це особистості, яким, готові, так, особистості, які потрібно розвивати цю дану територію і в цьому напрямку. А якщо їм це байдуже, тому то стикаємося з труднощами. Ну, так, важливо, щоб людина була такою, як широкої душі, розбиралася в мистецтві, да, бачила, кого можна залучити. Ми бачимо, що відбувається, що іноземні, європейські гранти, так, простіше написати, там тебе точно... Ну, більший відсоток почують. А у нас, якщо грандіозний проєкт, то так, наприклад, Чехофест, вони підтримують, оскільки багато людей за цим спостерігають. А якщо маленький локальний проєкт, там, я пригадую, просто ми організовували з нашими громадськими активістками Мотанкафест. Тобто ми самі тканину шукали, майстрів, організовували. Ніхто і копійки на це не виділяв, і не було на цього попиту і такого замовлення. От проведіть. Хоча я, знову ж таки, бачила, як Орест Романович говорив, оці очі задоволені людей, які пройшли цей майстер-клас, і вони додому цю часточку своєї праці, культури віднесли. Ну, це найважливіше, тому що, якщо ти хочеш щось зробити, ти маєш ідею, то ти будеш приречений її реалізувати, незалежно від того, чи хтось тобі допомагає, чи не допомагає, чи чиновники є, які тобі допоможуть, чи ресурси, які тобі ну, від держави. Все одно ти його робиш. Але якщо ти робиш і стаєш на бойовий курс, тоді тобі небо допомагає. Тоді вже з'являються ті люди, ті чиновники. Чомусь приходить ще якийсь чиновник, який в той... змінюється чиновник. Чиновники змінюються час від часу. І зірки розташовуються так, якщо ти тим курсом йдеш, що тобі йде допомога. А місія покликання, яка та, іде допомога. Є в людині, то не треба за то переживати. Ігоре, скажіть, будь ласка, от у нас є основні фестивалі Бахфест, Органум, Булат так час від часу приїжджає. Які ще можна основні такі назвати? Булат – це насправді фестиваль рівня Органума і Бахфесту, я маю по масовості, по популярності у своєму напрямі, у своєму руслі. На Булат приїздять люди з Америки, з Англії, там, з Австралії. Вони мають мету приїхати на Булат саме, а нікуди. От, там дуже багато людей, там ще є така окрема риса, що формується молоде покоління, молодий Булат, і це важливо. От, і вони виросли, вони дуже такі майстеровиті, майстерні, і ці люди і з ними працюють, і вони виростають. Тобто там все нормально, з Булатом. Тобто така ж сама і динаміка, і в авторській пісні відбувається. Так, так. Це така ж подія, ну, така ж дуже велика подія. Наш Булат вважається одним з найавторитетніших так. У пострадянському просторі. Ну, да, а завдяки чомусь так завоювали симпатію? А там є теж такі ж, як Орест Романович, люди, це Ігор Добровольський, Алла Тітаренко, які просто його просувають самі на своїх силах, на своєму ентузіазмі. На останньому Булаті, здається, ти не співав, а ти читав вірші. Ага, ну я так співав там в голос, так без гітари співав. А, капельне виконання. Що в цьому році? Які плани, які проекти? Що буде реалізовано? Які очікування? Від чого найбільше всього? От на що можна тут головне, щоб воно відбулося, тому що це ж фестиваль, і якщо ну, це такий фестиваль, люди з'їжджаються, вони якось спілкуються, обмінюються досвідом, піснями, там, віршами, поезією, дуже багато майстер-класів, щоб воно відбулося. От відбудеться і все класно. Інколи відбувається це так, що запам'ятаєш на дуже багато років, інколи
так, ну, пройшло і добре. Ігоре, у нас є музеї такі чудові, просто перлинки, цей музей Чехова, цей музей Чайковського у Низах. Чи не були такі ідеї там проводити якісь поетичні зібрання, можливо, там з музикою, щось так залучити, аби розширити географію спілкування поетів не тільки в обласному центрі, так, а щоб можна було і за місто виїжджати, і таким чином популярність цим садибам і цим перлинкам додати. Я хочу сказати, що найбільш крутий у нас, якщо так говорити, найбільш престижний музей – це художній Сумський обласний імені Анацька. Так. Там, ну, тобто ми якось підрахували, скільки там взагалі коштів, вже там мільйони. Там це дуже, дуже така престижна колекція там існує. А у музеї Чехова ми проводимо регулярно, проводимо там поетичні читання, виступаємо. Я там нещодавно читав, вересня ще читав, з Олі Казачі ми там співали. Тобто там події відбуваються весь час. Постійно, так. Постійно. Він недалеко, тому там можна це робити. Виїхав, а внизи, а це пов'язано з ресурсами. Якщо з'являться такі чиновники, які прихильно подивляться на те, щоб справді розвинути ті центри, які трошки подалі від нас, то ну, там треба елементарно хоча б автобус, якийсь транспорт. А, до речі, хотіла спитати, у мене було таке запитання, от ми з Ігорем напередодні говорили, чи готові зараз меценати, заможні люди інвестувати свої кошти в культуру? Ігоре. Те, що я бачу, що меценати, ну, такого великого рівня, вони ж дуже на політики зав'язані, тому вони з'являються, потім вони зникають. От, а і вони якось, ну, такі вони, останній час взагалі ховаються. Але є люди, які виросли просто у цій, на цій, ну, або це вони танцями займалися, або бардівськими піснями, там, туризмом, або вони альпінізмом займалися. І вони своїм допомагають організовувати все. Це дрібні бізнесмени, середні підприємці. Вони допомагають, вони просто без всякого піару, без нічого, вони просто прийшли, дали своїм гроші. Достав, я кажу, просто достав з кишені, дав. Я питав, звідки ви взяли там сину, все так, каже там Артем, достав так далі. Хоча, до речі, ну всі ж наголошують на тому, що притік інвестицій залежить від розвитку культури. Що інвестиції приходять там, де є самоповага до себе, де розвивається наша спадщина, історико-культурні оці заповідники. І взагалі, Орест Романович, скажіть, будь ласка, от у вас який досвід? Я пригадую, як ми восени спілкувалися з вами, ви говорили про те, що не дуже і просто організувати, залучити меценатів і спонсорів до таких навіть масштабних проєктів. Я можу сказати, що меценатів у нас немає в Україні. Таких, як і людей, які призначені багатенькими, як, наприклад, Пінчук, який там у нас був взятим президента, і він там, ну, нагромадив у себе кошти, він створив Пінчук-центр, і який там вважається він меценат. Ну, це такий скоробагатько, вони говорять. Ну, добре, що такий є один, а інших там немає. Якщо, наприклад, колись вони з'являться, чи держава раптом задумається, ми ж якраз це і робимо, щоб ми створюємо ті передумови, що розвиваємо культуру, і щоб нарешті чиновники звернули увагу, так, у нас є інфраструктура тої культури, є, на що звернули. Вони не звертають увагу на це, щоб це можна ресурси, яким би залучати інвестиції через такий ресурс. Ми просто їм створюємо умови своєї діяльності, багаторічної, вже більше 20 років. Ми весь час працюємо для того, щоб, подивіться, ми ж і за того працюємо, задля того, щоб нашу зробити країну привабливою, щоб нас Європа чи інший світ дивився, що це ми нормальна країна, де ми приїжджають, де ми живемо в світовому культурному середовищі. Так, ми локально тут це робимо, але люди, які приїжджають, вони бачать, що це нормальний народ, нормальні цінності, які вони приїжджають зі своїми цінностями, своєю енергетикою, і бачать, що ми так само в тому полі живемо. Але наші очільники, які, не можна сказати, що це еліта, вони живуть зовсім іншому вимірі, і вони на це зовсім не звертають увагу. Вони звертають увагу тільки на те, наскільки їй тяжче їхні кишені. Всього-навсього. Вони ще просто навіть не думають, не прийшов час їм думати про державу. Вони тільки можуть говорити це з екрану телевізора.
Але думають вони зовсім про інші речі. Але ми можемо змусити суспільство для того, щоб вони такі требували, вимагали так від чиновників оці виховувати, бути такими творчими одинаками спочатку і сподіватися, що зрештою колись ну, зрештою ми люди і рухаємо ту державу, тому що, ну, як Михайло Саакашвілі казав, що в Грузії було так, що уряд повів за собою народ, а в Україні навпаки, народ рухає уряд, спонукає державу, спонукає чиновників. Це історично. Так. Ми повинні все одно робити свою справу, а коли нарешті тоді почухається, ой, дивіться, в нас то це є. Ігор, знаю, що нещодавно у вас вийшла платівка, 4 сезони разом у тандемі з нашим звукорежисером і відомим композитором Сергієм Конозом. Кілька слів про цю платівку і, можливо, наостанок хотіла, щоб ви прочитали кілька таких рядків. А там це така концептуальна робота, вона називається «Пори року». От, і там 12 треків, і кожен носить назву місяця, вони дуже різні, там є звертання і до неба, і до землі, там і розповідь і до Бога, і до травинки, і до коханої жінки, це вже це вірші так раптово римава. Тобто, і потрібно слухати, сісти просто і послухати там півгодини або більше. І там музика написана під вірші, така, якийсь жанр, якийсь такий дуже дивний, тому що це я там не співаю, просто читаю. Mm-hmm. Тобто там Сергій якось співає пісні, а є просто я читаю. От. І виникає в результаті якийсь такий дивний такий стан, що ціле життя прожив, цілий рік прожив. І треба слухати всю. Тобто вона так окремо не існує. Mm-hmm. Можливо, кілька рядків вашого улюбленого вірша, який ви написали там за останній час? Або з тої серії 12. Я хочу сказати, 12. Що віршик, який виник на Бахфесті, просто ми там спілкувалися з однією там знайомою своєю, там вже ну, так вийшли в коридорі, і вона щось сказала, і я там буквально там потім після цього написав, він дуже короткий такий російською мовою. «Ти жінщина, ти музика, родня огню і шторму, стихія, облачена в божественну форму, в тебе грехопадіння і путь от ада краю, ти жінщина, ти музика, а я тебе іграю». Дякую. Це був Ігор Касьяненко, він директор агенції творчих подій. А також в студії був Орест Коваль, він музичний продюсер, організатор фестивалів «Органум» і «Бахфест». Ми продовжимо розмовляти, повернемось через кілька секунд.